Були виявлені незначні процедурні порушення, наприклад, комісії виставляли скриньок менше, ніж того потребує закон, але ми розуміємо, що це ніяк не впливає зараз на результат голосування. Були випадки, коли дільничі комісії пробували видавати без паспорта місцевим громадянам в селі, але на зауваження наших спостерігачів припиняли таку практику. В принципі, вибори відбулись дуже спокійно, демократично, і, в принципі, міжнародні спостерігачі теж, ми бачили, десь кілька місій міжнародних спостерігачів працювали. Опора констатує, що все було гаразд і вибори пройшли демократично. Суттєво зменшилось порівняно з президентськими виборами кількість звернень до нас щодо проблем з реєстром виборців. Тобто, якщо раніше це можна було назвати відносно масовий мало характер, те, що особи себе не знаходили в списках, знаходили в померлих, ще були різні питання до реєстру, то практично тепер таких звернень було буквально кілька. Щодо доступності дільниць, ситуація проблемна. Створена робоча група, якраз от, яка аналізує всі питання по всіх дільницях. Ми зараз створили умовний свій реєстр цих проблемних дільниць і будемо поступово намагатись вирішити. Повідомлень, пов'язаних безпосередньо з виборчим процесом, і складено 4 адміністративних протоколи. 2 адміністративних протоколи на одного громадянина, який в стані алкогольного сп'яніння прийшов на дільницю, проголосував, один бюлетень вкинув, іншим почав розмахувати і повідомляти всім, що він нікому не довіряє і так далі. На зауваження працівника поліції він повернувся в кабінку, проставив галочку і вже вкинув інший бюлетень разом з тим. На цьому робота органів Національної поліції не закінчується. Після того, як остання окружна виборча комісія здасть матеріали до ЦВК, вже тоді робота органів Національної поліції буде вже закінчена. Ми кажемо, звертайтеся на 102, так? Тобто, якщо ви були свідками цими, так? Дуже часто після цього самі партії або кандидати кажуть, ні, ну ми не хочемо, ну от ви ж опора, типу, ви зверніться. Якщо вони не можуть відстояти свої виборчі права, ну, свої права на цьому етапі, так, то як вони можуть відстояти наші права потім в парламенті?